Під самісіньким офісом, під будівлею уряду в Гаазі, заскочили журналісти прем'єр-міністра Марка Рютте. Хочуть розпитати про нове призначення – посаду генерального секретаря НАТО, чільника найбільшого військового блоку у світі. Не те, щоб я від самого початку шукав цю посаду, але через те, що сталося в Україні і нестабільністю у світі, коли є багато людей, які думають, що я можу це зробити, то не можна просто відсунути це вбік. А ще це неймовірно цікава робота. Від 1 жовтня Рютте замінить Єнса Столтенберга, свого давнього друга і колегу. Обидва – рекордсмени за термінами перебування на своїх посадах. Рютте – глави уряду Нідерландів, а Столтенберг – очільника НАТО. Каденція Столтенберга розпочалася у 2014-му, в рік, коли Росія анексувала Крим і почала агресію на українському сході. Припинення вогню в Україні відкриває можливості, але Росія зберігає свою здатність дестабілізувати Україну і продовжує порушувати міжнародне право. Піти з посади Столтенберг мав у 2022-му, коли російсько-українська війна увійшла в гарячу повномасштабну фазу. Але його буквально вмовили залишитися. І так робили двічі. І тому що не хотіли змінювати лідера НАТО під час повномасштабної війни у Європі, а також тому що не могли знайти йому заміни. І врешті, як вважає сам Столтенберг, знайшли найдостойнішого з можливих. Поки ще чинний генеральний секретар зробив публічний коментар, коли своє вето проти Марка Рютте зняла Угорщина. Віктор Орбан заявив, Рютте пообіцяв йому, Угорщина як членкиня НАТО не братиме жодної участі у діяльності Альянсу в Україні. Ані зброєю, ані фінансово. Зазвичай нічого не кажу про свого наступника, бо не мені його обирати, але заява прем'єр-міністра Орбана, думаю, свідчить про те, що ми дуже близькі до завершального процесу обрання союзниками наступного генерального секретаря. Я думаю, що це хороша новина. Вважаю Марка Рютте дуже сильним кандидатом. Він має великий досвід роботи на посаді прем'єр-міністра. Він мій близький друг і колега. І тому я переконаний, що дуже скоро Альянс визначиться з моїм наступником. І це буде добре для усіх нас, для НАТО і для мене. Не блокувала призначення і ще одна держава, що часом ставить палиці в колеса демократичних союзів, особливо коли у домовленостях фігурує питання України. Це Словаччина. Президент Пелегріні заявив, що немає нічого проти Рютте, якщо він обіцяє надати Словаччині системи ППО, яких ця держава не має. Також зняв свою кандидатуру з перегонів і президент Румунії Клаус Йоганіс. І зрештою посли НАТО затвердили Марка Рютте на посаді майбутнього генерального секретаря. Офіційне оголошення має відбутися на липневому саміті у Вашингтоні. Ви думаєте, що будете хорошим генсеком НАТО? Чимало людей вважають, що так. Я сподіваюся, що вони мають рацію. Марку Рютте 57. За освітою історик, а також вправний піаніст. Навіть хотів вступати в консерваторію. Неодружений, живе у Гаазі, любить їздити з офісу додому на велосипеді та ще й дорогою їсти яблуко. Посол Нідерландів у Великій Британії навіть опублікував у соцмережі цілу добірку світлин прем'єр-міністра в такому образі. Уряд Нідерландів Марк Рютте очолив у 2010-му. І за цей час став не лише рекордсменом за тривалістю перебування на посаді, але й здобув репутацію людини, яка вміє шукати домовленостей і консенсусу між різними політиками. А це риса, яка конче стане в пригоді на посаді генерального секретаря НАТО, який не має повноважень ухвалювати рішення одноосібно, але має сприяти домовленостям між союзниками і переконувати їх досягати спільної думки, адже рішення НАТО мають бути одноголосні. Генсек має право говорити за всіх і перевіряти, чи рішення Альянсу виконуються. Торік уряд Нідерландів подав у відставку, і після дострокових виборів партії домовлятимуться про новий кабінет, в якому Рютте брати участі не планує. Про це він говорив і раніше, натякав навіть, що хотів би піти на посаду викладача. Але світ потребує його як досвідченого політика. Сталася ця жахлива війна в Україні. Це впливає і на нашу безпеку. Торік наш уряд і так розпався, тому мій перехід на іншу посаду не став би причиною розпаду. Оскільки уряд ще формуватиметься, я знову почав думати про це ще влітку торік. А у вересні сказав, якщо ви справді хотіли б цього і не скажете одразу, я б хотів серйозно над цим подумати.
Одна з тих речей, в чому Марк Рютте непохитний і безкомпромісний – це підтримка України і протистояння путінській агресії. Її трагічні наслідки Нідерланди відчули вкрай потужно. Рютте, як глава уряду, особисто зустрічав в аеропорту труни з останками громадян його держави, що були пасажирами малайзійського Боїнга, того самого рейсу MH17, який збили з російської установки «Бук» над окупованим українським сходом у липні 2014 року. Рейс летів з Амстердама у Куала-Лумпур. І більшість загиблих пасажирів, майже 200, були громадянами Нідерландів. Марк Рютте приїжджав до України улітку 2022 року, після повномасштабного російського вторгнення. Тоді відвідав поруйновані росіянами Бучу, Бородянку та Ірпінь і назвав дії Росії повною протилежністю цивілізації та порядності. Нідерланди входять у повітряну коаліцію і надають Україні винищувачі F-16, а також готові фінансувати купівлю додаткових систем ППО «Петріот». Марк Рютте не раз говорив, що Путін не зупиниться в Україні, а демократичний світ не повинен боятися кремлівського диктатора, а боротися з ним і максимально допомагати Україні. Нонна Стефанова, «5 канал».90 українських захисників повернули додому з російського полону. Про обмін повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед визволених – оборонці Маріуполя та Чорнобильської АЕС, нацгвардійці, прикордонники, бійці військово-морських сил, тероборонівці. Звільнення відбулося за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це повідомив президент України. Загалом, за понад 2 роки повномасштабної війни, Україні вдалося повернути з російського полону 3300 українців. Митрополита Тульчинського і Братславського Московського патріархату Іона Фана обміняли на кількох військовополонених захисників. Про це повідомляє видання «Лівий берег». За їхніми джерелами, 22 червня Іона Фана доправили до кордону з Білоруссю, де передали представникам Росії. Офіційне звернення про це нібито надіслав сам керівник Російської православної церкви Кирило Гундяєв. Вже 23 червня митрополит Іона Фан був на службі у Мінську.